Нові дані екзит-полів почнемо аналізувати з Іриною Сисоєнко, народним депутатом та заступницею голови Комітету Верховної Ради з питань охорони здоров'я. Пані Ірино, дякую, що прийшли. Вітаю вас. Добрий вечір. А як вам ці вибори? Ви вірите, що наступна Верховна Рада, судячи з партій, які можуть туди пройти, це ще попередні дані, так, екзит-полів, буде більш ефективна, ніж цей склад парламенту? Дуже важливо, щоб наступний склад парламенту був більш ефективний. І за результатами вже попередніми ми бачимо, що перезавантаження новими політиками, новими депутатами Верховної Ради буде майже на 80%. Тож в Україні є великий шанс, що ці нові люди будуть більш ефективними і не будуть знати ті всі процеси політичні, які дуже часто ставали на заваді величезній кількості змін, які потрібні Україні, і що все ж таки ці нові обличчя стануть добром для нашої держави. Якщо поговорити про зміни, які рішення ви очікуєте від Верховної Ради? Що найголовніше вони мають змінити? Дуже важливо, щоб наступний склад Верховної Ради був проукраїнський. Для нас важливо, для всіх нас, важливо зберегти цілісність нашої держави. Жодних не може бути особливих статусів для окремих територій. Дуже важливо зберегти конституційність, унітарність України. І я вважаю, що це буде самим першим викликом, який відбудеться. Друге, дуже важливо для парламенту, це сформувати професійний уряд, який буде впроваджувати наступні кроки реформ, які справді мають стати добром для всіх українців. І попереду величезна робота уряду, а парламент, який має контролюючі функції, також має бути ефективний в цій взаємодії. Ну, ваша одвічна турбота – це система охорони здоров'я в цій країні. Як ви вважаєте, ваш прогноз, що буде з Міністерством охорони здоров'я та загалом медичною реформою? І наскільки серйозні зміни там можливі та потрібні найближчий час? Дякую за запитання. Я як основний автор тих законів, які прийняв парламент 8-го скликання з приводу змін і реформи системи охорони здоров'я, для мене дуже важливо перше – це зберегти ті закони, які були прийняті в парламенті. І саме головне, щоб з 2020 року, з 1 січня, як це задекларовано саме в законі про медичну реформу, щоб уряд її ефективно реалізував. Тому що питання оплати за медичні послуги і, по суті, впровадження державного медичного страхування має за новими законами з'явитись 1 січня 2020 року і запрацювати вже нова модель системи охорони здоров'я, коли в лікарні, в районі, міські, обласні за операції, за звернення до вузькопрофільних фахівців буде оплачувати саме держава. Тож для мене це дуже важливо, тому що закон ми прийняли, ми відстояли його, і тепер важливо, щоб це все відбулося. Це, про що ви говорите, пані Ірино, це гроші, так? А в нас скоро прийняття бюджету на наступний рік. Розробка його, потім голосування. Які ключові речі потрібно не забувати, щоб галузь охорони здоров'я фінансувалася, ну, хоча б на потрібному рівні, я вже не говорю про хороший рівень. Ну, по-перше, потрібно буде виконати норму закону про медичну реформу, яку я відстояла в парламенті, це не менше, ніж 5% на ВВП. Тепер це є вимогою і до нового парламенту, і до нового уряду, який має сформувати на медицину не менше, ніж 5% на ВВП. Тобто це кошти те, про що ви говорите. Друге, дуже важливо, ми з вами протягом останніх років в цій студії говорили про фундаментальну програму швидкої допомоги. Я хочу вірити в те, що наступний уряд буде більш ефективно в питаннях зменшення смертності в Україні, і питання швидкої допомоги буде вирішуватись на державному рівні як питання національної безпеки. Також дуже важливим є підтримка і охорона материнства, дитинства. Сьогодні величезна смертність дитяча в Україні, і це потрібно робити. Питання онкології має бути державна програма, якої не було в цьому складі уряду. Тож величезні виклики стоять, і саме мають бути професіонали, які прийдуть до влади і будуть, по суті, відповідати за таку важливу галузь, як система охорони здоров'я. На жаль, у нас брак часу. Я дякую вам за цю розмову. Ірина Сисоєнко, народний депутат та заступниця голови Комітету Верховної Ради з питань охорони здоров'я, була моєю гостею. Всього найкращого вам.